Доброго дня, шановні телеглядачі. Як завжди, о цій порі вас вітає інформаційна команда телеканалу «Миколаїв». В студії працює Валентина Гурова. І далі до новин. Сьогодні вранці в Миколаєві розпочався демонтаж навісу біля зупинки громадського транспорту, розташованої на перехресті проспекту Центрального і вулиці Третя Слобідська. Правильно все роблять, тому що все повинно бути законно, повинні бути магазини. Людина привезла здачі, і їй потрібно це продати, а в нас все захопили. Не підтримую. Не підтримую. У Миколаєві власник кафе розпочав будівництво літнього майданчика на пішохідній частині вулиці Адмірала Макарова. Встановлення об'єкту було незаконним. Під наглядом співробітників Департаменту внутрішнього фінансового контролю, нагляду та протидії корупції Миколаївської міської ради та правоохоронців конструкцію демонтували. На будівництво літнього майданчика звернула увагу Валентина Ткаченко. Коли ми підійшли і спросили, хто тут є відповідальний, є якісь дозвільні документи, сказали, що то ми будівники, ми виконуємо заказ, да? І от є номер телефону там представителя, вроде би як, на якого ми не могли б дозвонитися. Понятне діло, що у нас що так взагалі не повинно бути. Тобто муж виложив одразу ж інформаціонку на Фейсбуці, сфотографував, спросив, що можна зробити в цьому випадку, кого можна підключити. Одразу підключили контакт-центр, спросили, хто відповідальний за це і де можна узнати, видавали ли якісь дозвільні документи і взагалі це законно ли. Буквально там минут 30-40 пройшло, з'явились представники з управління городського. Після діалогу з представниками міської влади будівельники розпочали демонтаж незаконної конструкції. Володимир Степанов, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Про демонтаж обох споруд, докладніше, наші кореспонденти розкажуть вже о 17-й. 3 червня до акваторії Миколаївського морського торговельного порту зайшло судно під російським прапором. 6 червня ми зробили інформаційний запит до адміністрації підприємства і сьогодні, 12 червня, отримали відповідь за підписом Олега Проточенка, начальника адміністрації морського порту. У листі йдеться про те, що дійсно на території знаходився танкер Валерій Каланчов. Метою прибуття його до Миколаєва назвали вивантаження дизельного пального. А от компанія, з якою власник судна веде торгівлю на території морського порту, керівництво морського порту невідомо. У Миколаєві в 10-поверховому будинку на вулиці Озерній Заводського району сталася пожежа. Ввечері з екстреним номером 101 надійшло повідомлення про пожежу. Спалахнула самовільно збудована комора на сходовій клітині 9-го поверху. На місце прибули відділення 2-ї, 3-ї, 4-ї державних пожежно-рятувальних частин міста та чергова зміна оперативно-координаційного центру. Рятувальники вивели на свіже повітря власника комори та чоловіка, який проживає поверхом вище у лицевій масці, підключені до апарату на стисненому повітрі. Площа пожежі склала 15 квадратних метрів. На пожежі було врятовано два чоловіки, одного з яких доставлено до швидкої медичної допомоги. Для гасіння пожежі залучалось 5 одиниць техніки та 17 чоловік особового складу. За годину пожежу повністю локалізували. Причина загоряння встановлюється. На місці події також працювали аварійні бригади, Миколаївобленерго, Миколаївгаз та співробітники правоохоронних органів. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївській загальноосвітній школі номер 64 відзначили закінчення занять в літньому таборі. Тут діти поглиблено вивчали англійську в інтерактивній формі, що відрізняється від звичайної шкільної програми. Літній табір, орієнтований на вивчення англійської мови, на базі цього навчального закладу організовують вдруге. Цьогоріч його учасниками стали 40 учнів. Це школярі 5-х та 4-х класів. Діти працювали над напрямком «Healthy and Sport», що означає «здоров'я та спорт». Ми говорили про захист навколишнього середовища. У нас був день присвячений спорту, був день присвячений пікніку, де діти виготовили їжу, приготували гамбургери і
канапе фруктове і вийшла на природу біля школи, і все це змогли посмакувати. Учнів поділили на дві групи – старші та менші. Загалом з дітьми працювало 5 педагогів. Спілкувалися між собою виключно англійською. А саме найбільше зацікавленість – діти грали в ігри, тому що це з самого дитинства діти полюбляють грати в ігри. Дуже продуктивно, я вважаю, вони краще засвоюють англійські слова, лексику і можуть у майбутньому використовувати. Навчання за позашкільною програмою тривало з 30 травня по 12 червня. Діти відвідували табір кожного дня, окрім вихідних. Дуже багато, Віті. Я переходжу до 5 класу і вивчила багато нових слів. Я їх буду застосовувати у майбутньому житті. Також діти власноруч виготовляли різноманітні вироби з паперу, проходили квести та виконували інші завдання, спрямовані на вивчення англійської. Ця піца складається з грибів, цибулі, ковбаси, помідорів та сиру. Не зовсім я зрозумів спочатку, як переводиться по-англійському «baby killer whales». А потім я спросив вчительки, і вона мені об'яснила. Це касатка, маленька касатка. По закінченні навчальної програми школярі під час звітнього концерту танцювали, співали та поставили міні-виставу «Гидке качення» англійською мовою. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І наразі це всі новини. Ми продовжуємо стежити за подіями в Миколаєві та області, тож залишайтесь з нами та знатимете більше. До побачення.